пам'ятки архітектури у напівтемряві. Вуличні ліхтарі світять у півсили, а водограї у центрі міста працюють лише кілька годин на добу. Вже кілька місяців німецький Аугсбург живе у режимі суворої економії. Тут заощаджують геть усе – світло, гази, воду. Інакше місто просто не зможе оплатити свої рахунки, які, за прогнозами фахівців, можуть зрости на 80%. Згідно з попередніми підрахунками, у цьому році наші витрати збільшаться на 12 мільйонів євро. Це був вагомий привід подумати, де ми можемо зекономити. Прикрутили все, що можна. Освітлення у вечірню пору, воду у фонтанах, обігрів у басейнах та офісах. Ми вирішили опустити температуру води у басейнах на кілька градусів і вже зараз почали готуватися до опалювального сезону. Ми налаштовуємо системи обігріву в бюро так, щоб вони не могли працювати на повну силу. Жителі міста заходи з економії підтримують. Це правильно. Маємо енергетичну кризу, з якою можна впоратися тільки спільними зусиллями. Економити повинні усі. Я не знаю, скільки таким чином заощаджує місто, але це правильний сигнал. Влада показує своїм жителям, що намагається економити енергоресурси. З 1 вересня у такий режим перейшли усі інші міста Німеччини. У перший день осені набули чинності урядові розпорядження щодо економії енергії. Вночі на вулицях німецьких міст відтепер буде темніше. Пам'ятки архітектури та фасади будівель більше не підсвічуватимуть. А в державних та громадських установах холодніше. Зали, коридори та фоє обігріватимуть максимум до 19 градусів. А вимити руки там можна буде лише холодною водою. Виняток зробили тільки для дитсадків, шкіл та лікарень. В нічну пору не мерехтітиме і вулична реклама. Лайтбокси заборонили підсвічувати з настанням темряви. А власників магазинів, ресторанів та кафе зобов'язали зачиняти двері у свої заклади, щоб не випускати дорогоцінне тепло назовні. Економити закликають жителів Німеччини. Поради такі: слід користуватися енергоощадними лампами, вдягатися вдома тепліше, приймати не ванну, а душ. І той бажано не гарячий, а ледь теплий. А от як часто можна митися в часи енергетичної кризи, чітких рекомендацій немає. Тож німці вирішили поцікавитися цим безпосередньо в Олафа Шольца під час дня відкритих дверей в офісі канцлера. Уряд закликає нас рідше приймати душ. Ви як часто це робите? Щодня. Тетяна Лунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.